Добрий день, шановні колеги. Вітаємо вас на другому модулі курсу. І сьогодні ми поговоримо про подання наукового журналу до DOJ і оновлення інформації про науковий журнал. І я пропоную графік на сьогодні, що ми десь впродовж години будемо про це говорити, а потім другу годину присвятимо, власне, тому, щоб ви почали заповнювати інформацію про ваш журнал в DOJ. І якщо будуть виникати якісь питання, то тоді по ходу, будь ласка, задавайте. І також можна буде продовжити це робити впродовж наступного тижня і писати мені, якщо раптом виникають якісь запитання щодо певних полів, чи якщо якісь речі не дуже зрозумілі. Сьогодні у нас трошки інша платформа Zoom Webinar, тому що нас дуже багато. І якщо можна, користуйтеся Q&A для запитань, тому що тоді нам буде зручніше відстежувати. Можна писати також в чаті, але тоді треба буде довго прогортувати чат, щоб дійти до питання. То якщо можна, якщо виникають запитання до того, про що я буду говорити сьогодні, то ви, будь ласка, пишіть в Q&A, і ми дамо відповіді. Будь ласка, як і минулого разу, представтеся в чаті. Ім'я організації, назва журналу. Багато вас з вас вже це зробили. Дуже дякую. І якщо маєте якісь особливі побажання до сьогоднішньої сесії чи до того, про що ми будемо говорити в наступні дні, будь ласка, теж пишіть в чаті, і ми спробуємо врахувати. Дуже дякуємо Research for Life, DOJ, ASAF, Державній науковій технічній бібліотеці за те, що підтримують нас у проведенні цього курсу. Матеріали попереднього модулю наші колеги з ДНТБ виклали вже за цим посиланням, і ми потім ще раз кинемо його в чат, але можна теж зайти в новини на їхні сайти і побачити. Сьогодні ми говоримо про подання журналу до DOJ і оновлення інформації про журнал DOJ. В наступну п'ятницю говоритимемо про найкращі видавничі практики, і потім через тиждень про дотримання академічної доброчесності і наукової етики. І остання четверта зустріч у нас буде не в п'ятницю, а в середу, але в такий самий час, як сьогодні. Оце така коротка програма на сьогодні. Трошки подивимося на сайті DOJ, подивимося, як зареєструватися на сайті, як підготуватися до подачі заявки, як, власне, подати заявку, як оновити інформацію і як надати метадані статей у DOJ. Для навігації сайту я пропоную, щоб ми скористалися, власне, демонстрацією, і ви можете те саме зробити, зайти на сайт DOJ. Зараз я це зроблю з вами. То так виглядає цей сайт. Тут є низка матеріалів порадників для видавців, для установ бібліотек. І для тих, хто хотів би підтримати, давайте, може, подивимося на видавців. Це те, як видавці підтримують DOJ, або як установи підтримують DOJ. Для вас, напевно, важливо буде цей блок Apply, тому що тут можна подивитися, власне, як відбувається процес аплікації до DOJ. Тут можна подивитися, як виглядає анкета, про яку ми сьогодні говоритимемо, як її заповнити. Тут її можна завантажити, зберегти собі. І
такі питання, які будуть в анкеті. Якщо повернутися на домашню сторінку, наприклад, якщо вас цікавить, скільки українських журналів зареєстровані в DOJ, тоді можна набрати тут Україна, вибрати журнали, включити пошук, і ви отримаєте інформацію, що 464 журнали. Наприклад, якщо цікаво, скільки журналів не беруть плату за публікацію, то 241 журнал з тих 464 не бере плату. Або, наприклад, якщо вас цікавить, скільки з цих українських журналів мають цю печатку DOJ, лише 21, на жаль, але ми говорили, що загалом лише 10% журналів DOJ мають цю печатку. Якщо також цікаво, скільки з цих журналів українських дозволяють авторам зберігати за собою права, то бачимо, що більшість дозволяє зберігати. Ну і далі можна шукати, якщо, наприклад, цікавлять журнали вас в якійсь певній дисципліні, чи певними мовами, чи за певними ліцензіями, чи від певних видавців, чи з певних країн, чи за певним типом рецензування, чи коли вони додалися, наприклад, ті, які щойно додалися, можна шукати. І потім, звісно, наприклад, перший журнал оцей, можна побачити, хто видавець, які у них умови ліцензування авторського права, фокус журналу, інструкцію для авторів, тип рецензування, редколегія, скільки часу займає на розгляд статті, ключові слова, де архівуються матеріали, використовують DOI. І тут є така кнопочка «Фідбек», де можна, це не фідбек, а рейтинг, де можна оцінити журнал зірочками. І якщо, наприклад, існують якісь проблеми з журналом, про які ви знаєте, то можна там в коментарях написати, що, на жаль, не все так, як надана інформація, і в цьому рейтингу тоді зазначити про ті проблеми, які можуть бути з журналом, але, звісно, не з цим. Я просто клікнула на перший журнал. Далі, якщо цікаво статті, ну, може, Україна – це буде дуже широке поняття. Наприклад, українська соціологія, де я соціолог, давайте так. Але я хотіла пошукати не в журналах, а в статтях. Наприклад, мене цікавлять статті про, або, не, давайте краще цей, відновлювальна енергія і зміна клімату, які є статті в DOJ. І пошук дав 214 статей. І далі тут можна вибирати, наприклад, якщо мене цікавить тільки певна дисципліна, наприклад, agriculture, тут вже трошки менше. Якщо мене цікавить тільки найостанніші публікації на цю тему, то я можу вибрати тільки цю одну статтю. Ну, таким чином користувачі можуть користуватися DOJ, шукати журнали статті, подивитися документацію, подивитися інформацію про DOJ. Повертаючись до презентації. Я її розшарю знову. Ми подивилися, як можна шукати журнали, як можна шукати статті і як можна подати заявку на включення DOJ. Для того, щоб подати заявку і бачити те, що я показувала, потрібно бути зареєстрованими.
І для того, щоб зареєструватися, потрібно в Apply натиснути на Application Form, побачити цю сторінку, яка є, і тут можна або зайти, якщо ви вже маєте аккаунт на DOJ. Якщо у вас ще немає аккаунта, то можна натиснути «Зареєструйтеся тут» і зареєструватися. Тут же можна завантажити цю аплікаційну форму, яку я показувала, і до якої ми повернемося трошки згодом сьогодні. І можна подивитися це посилання на порадник щодо аплікації, про який ми говорили минулого разу, ще говоритимемо сьогодні. От якщо новий аккаунт ви хочете створити, то вам треба натиснути Register Here. І для реєстрації потрібне ваше ім'я, бажано ім'я, прізвище, імейл, підтвердження, що ви не робот, ви підтверджуєте. Потім вам прийде лист підтвердження про те, що ви зареєстровані. І 14 днів у вас буде для того, щоб зайти, клікнути на це підтвердження про реєстрацію і обрати собі пароль. І тоді ви матимете доступ до форми подання заявки на реєстрацію журналу DOJ. Пароль ви собі просто вибираєте гасло, повторюєте його, вносите як апдейт, і цей пароль, який ви виберете, буде збережений за вами. І коли ви залогінитеся, тоді ви зможете побачити цю аплікаційну форму. Я показувала її, коли розшарювала свій екран. Тобто так вона виглядає. Питання, і вам потрібно обрати відповідь, яка буде або так, ні, або буде поле для того, щоб подати посилання, підтвердити вашу відповідь, або потрібно буде просто вписати текст. І якщо ви захочете вийти з DOJ, то треба натиснути Logout. Коли ви Logout, тоді, звісно, вам треба буде знову знову залогінитися, використовуючи ваше ім'я, прізвище, юзернейм, той, який ви виберете, або імейл і той пароль, який ви обираєте. Що потрібно пам'ятати, що після того, як ви вже заповните вашу аплікаційну форму і подаєте її, вам обов'язково обов'язково з'явиться екран подяки за те, що ви цю форму подали. От якщо поки ви цей екран подяки не побачили, то про те, що заявка відправлена на включення, то заявка не відправлена, вона ще досі ваш драфт. Коли ви відправляєте заявку на включення в DOJ, то тоді редактор розглядатиме її. І майте на увазі, що з вами будуть зв'язуватися, доволі часто зв'язуються. І така процедура в DOJ, що якщо вам надсилають імейл і немає від вас відповіді впродовж місяця, то тоді вважається, що заявка відхиляється, її далі не будуть продовжувати розглядати. Так що, будь ласка, час від часу перевіряйте. Якщо ви подаєте аплікацію, час від часу перевіряйте ваші кошики з спамом, щоб там раптом не опинився імейл від DOJ. Ну і, звісно, якщо заявка підтримана, то тоді ви отримуєте підтвердження на електронну пошту про те, що ця заявка схвалена. Говорили ми минулого разу, що, на жаль, місяця три триває цей процес від подання заявки, включає попередню перевірку, рецензування, остаточне рішення і потім надсилання відповіді вам щодо включення чи невключення. Якщо журналу відмовляє DOJ, то причини відмови зазначаються. Можна повторно податися через 6 місяців. І ми зараз обговорюємо, щоб для українських журналів цей період скоротили. Також, якщо, наприклад, відбуваються якісь зміни
ISSN чи ISSN журнала. І коли ви подалися, ISSN ще не оновив цю інформацію у себе, і це причина відмови діючої. Чи в таких випадках, якщо це з вини ISSN сайту, а не вашого, в таких випадках за процедурою через 3 місяці після відмови можна знову подаватися. Також DOJ час від часу перевіряє журнали, і якщо журнали змінюють свої політики, не відповідають більше цим найкращим практикам, їх можуть вилучити. І якщо журнали вилучають, то тоді впродовж 3 років не можна додаватися знову. Якщо вилучають саме через якісь проблеми, які помітили в діяльності журналу. І якщо таких вилучень кілька за 6 років, то тоді вже ніколи діючі журнали не буде включати. Так що з приводу цих повторних заявок, якщо раптом вас вилучили, а потім ви занадто швидко подали повторно, може, не врахувавши всі зауваження, тоді вас можуть відхилити. Тобто краще з повторними аплікаціями після видалення, не після аплікації не затвердження, а після того, як ви були в DOJ і вас з якихось причин видали, краще потім не миттєво поспішати з реєстрацією, справді пересвідчитися, що все гаразд з тією інформацією, яка у вас є на сайті. Є можливість подати апеляцію. Що важливо, коли ви подаєте апеляцію, щоб ви зазначали назву журналу, ISSN, чому ви вважаєте, що ви маєте право на апеляцію, які докази, і потрібно скопіювати те повідомлення про відхилення чи видалення, яке ви отримали. І, звісно, коли така заявка на апеляцію подається, то це вже не той менеджер, який працював з вашим журналом, буде розглядати, а спеціальний апеляційний комітет. І він тоді розгляне вашу заявку. Він збирається щомісяця, так що може минути місяць від того, як ви надсилаєте цю апеляційну заявку. І тоді обов'язково один з членів цього комітету зв'яжеться з вами і пояснить рішення, але вже після того, як апеляційний комітет оголошує рішення, то вже комунікація не відбувається. Тобто, наприклад, якщо рішення таке подавайтесь через 6 місяців, то тоді ви просто подаєтесь через 6 місяців або через 3 місяці. Як підготуватися до подачі заявки? І це наступне демо, яке я хотіла показати, і може я припиню розшарювати же свою презентацію, кину лінк у чат. Це той лінк, який важливий для вас, бо це, власне, та форма, яку вас попросять заповнити онлайн. Онлайн-анкета починається з того, що вас питають про визначення відкритого доступу, яке є на вашому сайті. Ми говорили, що лише журнали, які надають повний відкритий доступ, без реєстрації, без нічого, можуть включатися. І перше питання буде, чи дотримується ваш журнал принципів відкритого доступу. Ви вибираєте так, ні. Якщо вибираєте так, то вас просять додати посилання, де інформація про відкритий доступ розміщена на вашому сайті. Далі наступне питання. Коли журнал почав видавати статті під відкритими ліцензіями, тут ви зазначаєте відрізок часу, коли це сталося. Далі буде блок «Інформація про журнал», де вам треба ввести назву журналу. І важливо, щоб ви вводили назву вашого журналу так, як у вас журнал зареєстрований на порталі ISSN.
Тобто, наприклад, якщо на ССН у вас журнал зареєстрований латинкою, то ви тут так пишете латинкою, або навпаки кирилицею, то ви тут в назві журналу пишете кирилицею. А якщо у вас перекладне видання, то тоді ви можете додати альтернативна назва журналу і перекласти назву. Лінк на домашню сторінку журналу, номер ССН друкований і ССН онлайн. Ну, головне, щоб хоча б один ССН у вас був, не обов'язково, щоб був і звичайний ССН і ССН. Далі вам потрібно ввести до 6 ключових слів англійською мовою, які описують тематику вашого журналу. Пані Ірино, у вас голос та й би зник. Чути мене зараз? Чути чи ні? Так, дуже дякую. Тут важливо використовувати або слово, або фразу, але лише 2-3 слова, тобто не писати речення краще, не зазначати акроніми, скорочення, якісь описові штуки, тобто бути якомога лаконічніше. Далі мови, якими ви приймаєте рукописи. Наступний блок – інформація про видавця, де ви зазначаєте назву видавця журналу, країна, де зареєстрований видавець, і інша організація. Тобто, наприклад, може бути, що журнал належить університету чи науковому інституту, а видавець академперіодика, скажімо, або якийсь інший видавець. Тоді як видавець ви зазначаєте академперіодика, а як інша організація ви зазначаєте організацію, якій цей журнал належить. Але якщо це і видавець, і організація, які належать журналу, якщо це, наприклад, університет чи наукова установа, тоді ви просто зазначаєте один раз видавець і більше не повторюєте. Ну, якщо раптом видавець в одній країні, а організація, які належать журнал, чи партнер журналу, якщо журналу співвласності двох організацій з іншої країни, тоді теж можна зазначити країну тієї іншої організації. Наступне питання: чи використовуєте ви ліцензії Creative Commons чи якісь інші ліцензії? І тут у вас набір відповідей, де ви вибираєте або якусь ліцензію Creative Commons, або суспільне надбання, але я не знаю, нас так не можна, нас, напевно, не можна вибрати суспільне надбання. Або якщо ви використовуєте якусь свою власну ліцензію, то тоді ви вибираєте Publisher Owns License. Ми говорили минулого разу, що ці ліцензії рекомендовані, але не обов'язкові для включення в DOJ. І буде запитання, де можна знайти інформацію про ці ліцензії. Тобто, наприклад, якщо ліцензії зазначені у вас на сторінці політик журналу, політики авторського права і ліцензування, або в інструкціях для авторів, або на сторінках статей журналу, то можна нести ці посилання. Наступне питання таке трошки складне. Вбудовані ліцензії. І вбудовані означає, що ви зазначаєте ліцензію, яку ваш журнал використовує на сторінці статті. Тобто, наприклад, там, де у вас є метадані статті, там зазначається ліцензія, і також у PDF-текстах. Якщо ви в PDF-ах не включаєте статтю, ліцензію, перепрошую, в PDF-ах статті не зазначаєте ту ліцензію, яку ваш журнал використовує, то тоді відповідь на це питання про embedded licenses має бути ні. Тому що для DOJ embedded означає у всіх версіях статей. Але знову ж це не страшно, якщо ви не включаєте ці ліцензії в усі версії. Звичайно, ліпше включати, але це не обов'язкова вимога. Наступний блок – це про авторське право. Запитання буде, чи дозволяєте ви авторам зберігати за собою права без застережень?
варіант відповіді так, ні. І просять подати посилання, де можна побачити цю інформацію. Наприклад, якщо журнал дозволяє авторам зберігати з собою авторське право, то про це має бути написано на сторінці журналу, і ви включаєте посилання. Далі частина редакційна, питання про рецензування. Ми вже говорили, що DOJ приймає лише журнали, які мають рецензування, і лише для мистецьких журналів і журналів з гуманітарних наук дозволяється редагування редакції журналу чи редколегію. Для всіх інших дисциплін обов'язково незалежне рецензування, і обов'язково, щоб як мінімум два незалежних рецензенти дивилися статтю. І про це у вас має бути написано на сторінках журналу, тобто, напевно, в політиках рецензування має бути написано, що журнал застосовує подвійне сліпе рецензування як мінімум двома незалежними рецензентами. І ця інформація має бути українською, англійською, якщо у вас сайт українською, англійською, наприклад. І посилання, звісно, де можна цю інформацію побачити. Далі питання про перевірку на плагіат. Чи регулярно журнал перевіряє на плагіат? І якщо ви вибираєте так, то DOJ також важливо, щоб у вас було про це написано на сайті журналу. Тобто має бути якесь речення таке, що журнал перевіряє всі статті на плагіат з використанням системи антиплагіат, наприклад, або якоїсь іншої системи, то обов'язково має бути, якщо вибираєте так, як відповідь на це питання, то обов'язково має бути зазначено, якою системою ви користуєтесь для того, щоб перевіряти статті на плагіат. Далі частина, яка стосується фокусу журналу, тобто посилання на те, де можна подивитися на тематику журналу, посилання на редколегію. І DOJ просить, щоб члени редколегії були прописані з афіліаціями. Посилання на інструкції журналу для авторів і інформація про середню кількість тижнів, які тривають між поданням статті і публікацією статті. І це такий показник, на який DOJ дивиться. Були журнали, де зазначали один тиждень, і тоді, якщо, наприклад, все інше вище написано, що журнал використовує подвійне і сліпе рецензування, і один тиждень, то якось це нереально зробити. Тому тут важливо справді написати ті процеси, які у вас є в редакції. Я розумію, що важко визначити це середнє, але це вже на ваш розсуд. І якщо ви в журналі друкуєте дату подання статті і дату ухвалення до друку, то DOJ також може пройтися по статтям і подивитися. Наприклад, були такі випадки, коли журнал сказав, що в них 5 тижнів між поданням і публікацією. А якщо подивитися на останнє число, то там насправді тиждень чи два. Тобто це тоді вже буде якось такою вважатися невідповідністю між тим, що на сайті журналу, і тим, що в цій анкеті зазначено було. Далі блок про плату за публікацію. Тобто ви пишете, чи бере журнал плату за публікацію, чи ні. І інформація про те, де можна знайти цю інформацію, тобто посилання. І DOJ також просить, якщо журнал не бере плату за публікацію, то це має бути зазначено на сторінці журналу. Я розумію, що для деяких журналів, які ніколи не брали, це може виглядати дивно і зайве, але повірте, ліпше це написати, ніж потім відповідати на емейли авторів, наприклад, які хочуть переконатися, що публікація справді безплатна. Далі, якщо плата береться за публікацію, але, наприклад, береться з усіх, крім науковців установи, яка видає журнал, тоді це буде вважатися виключенням з політики плати за публікацію, тому що ви берете з усіх, окрім
ваших співробітників, наприклад, тоді ви зазначаєте, що у вас є це виключення з обов'язкової оплати і даєте посилання, хто власне підпадає під це виключення. Якщо ви берете якісь іншу плату, наприклад, плата за друк у кольорі, то тоді треба це зазначити в цих іншій платі, які журнал буде брати. І цей блок, про який ми щойно поговорили, він є обов'язковим. Все решта, воно вже називається найкраща практика, тобто означає, що добре, якщо ви це робите, але якщо ви цього не робите, то це не матиме якоїсь вирішальної ролі щодо вашого включення чи не включення в DOJ. Це справді хороші практики, які вітаються, але не вимагаються. От питання про те, чи архівується десь зараз контент журналу? Чи дозволяє журнал розміщувати версії статей в репозиторіях тематичних, університетських, інституційних, інших, національному репозиторії? Чи використовує журнал унікальні ідентифікатори для статей, наприклад, DOI, ARCS, або ще якісь? Чи використовує журнал ORCID для авторів? І наступне питання, воно таке трохи застаріле, напевно, вже, тому що питання звучить як, чи дотримується журнал політики ініціативи відкритого цитування, але ті, хто отримують DOI з Crossref, всі метадані, які ви як журнали передаєте Crossref, вони теж передаються цій ініціативі з відкритого цитування. Тобто, якщо ви не знаєте, як відповісти на це запитання, і якщо у вас DOI від Crossref, то тоді сміливо відповідайте так, тому що ви сумісні з цими вимогами ініціативи відкритого цитування, якщо ви прописуєте посилання на ваших статтях, на ваш у ваших статтях, так як цього вимагає Crossref. І це все щодо форми. Тобто, бачите, вона така, ніби з одного боку не маленька, але з іншого боку і не надто велика. І багато про що ми вже говорили з вами. Зараз я повертаюся до своїх слайдів. І це те, що я пропоную нам зробити хвилин за 20, може просто зосередитися і спробувати відповісти на питання цієї анкети від імені вашого журналу, якщо ви ще не в DOJ. Тобто ще раз коротко, що обов'язково вимагається. Неважливо, якою мовою видається журнал, з якої країни. Важливо, щоб журнали дотримувалися найкращих практик наукової публікації і активно публікували наукові дослідження. Під активно DOJ має на увазі щонайменше 5 статей на рік. І ваша цільова аудиторія має бути або науковці, або практики. То, наприклад, якщо це якийсь популярний журнал, де цільова аудиторія всі, то тоді DOJ не буде його вважати науковим журналом. Про ці хороші практики, я думаю, теж варто подивитися. Зараз я кину лінк чат, що DOJ вважає цими найкращими практиками. Розшарюється сторінку, яку я кинула в чаті. Тобто ці найкращі практики розроблялися спільно з Комітетом з видавничої етики, Асоціацією видавництва у відкритому доступі і Світовою асоціацією медичних редакторів. І вони
підкреслюють, що журнал має мати унікальне ім'я, щоб його не можна було сплутати з іншим журналом. Чітко прописувати, який фокус цього журналу, вебсайт, який містить актуальну інформацію. Те, про що ми говорили минулого разу, краще, щоб HTTPS було перед веб-адресою, а не HTTP. Щоб вебсайт журналу не був ідентичним з вебсайтом іншого журналу. Якщо використовується інформація з іншого журналу, то посилання на неї. Тематика журналу, хто цільова аудиторія, які типи рукописів журнал приймає, хто може публікуватися в журналі, ISSN журналу. Має бути написано, як часто видається ваш журнал, і якщо зараз проблеми з цією регулярністю, з одного боку, ми не можемо собі дозволити проблеми, якщо журнали в Scopus чи Web of Science, тому що там важлива регулярність публікації. Але якщо немає якогось зовнішнього тиску на те, щоб регулярно видавати числа журналу тоді, коли недостатня кількість статей, то може простіше прописати на сайті журналу, що періодичність до 24-го року зменшується до двох чисел на рік, наприклад. Архівування, щоб архівувалися там, де ISSN, агенція ISSN вважає тих, хто якісно зберігає контент. Звісно, нам це швидше порада, ніж така практика. Питання авторського права, щоб чітко були прописані, кому належать авторські права. Ліцензії повинні бути зазначені. Якщо написано, що журнал відкритого доступу, а ви використовуєте копірайт в статтях, яке означає, що всі права захищені, то тоді це буде невідповідність, бо має бути деякі права захищені, всі права захищені не можуть бути, бо як мінімум завантажувати і роздруковувати кожен повинен мати можливість. І це хороший блок. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо ви зараз працюєте над оновленням ваших політик. Перераховано, які типи політик мають бути у вас на сайті журналу, про те, хто може вважатися авторами і тими, хто надає внески в статті, як журнал працює з апеляціями, як журнал працює з неетичним поводженням, як журнал вирішує політику конфлікту інтересів, які підходи в журналу до обміну науковими даними і відтворюваності досліджень, як здійснюється перевірка на відповідність науковій етиці, політика щодо інтелектуальної власності. Якщо, наприклад, ви дозволяєте якісь дискусії після публікації, то які правила таких дискусій, і яка політика журналу про відкликання статей або виправлення помилок на друкованих попередніх статтях? Тобто, наприклад, якщо ваш журнал не має якихось таких блоків, то можна натиснути на кожне з цих посилань і отримати зразок англійською мовою. Як можна такі політики прописати. Але ми про це ще будемо говорити на наступних зустрічах. Далі рецензування, тобто чи рецензуються ваші статті чи ні. Для включення DOJ важливо, щоб вони рецензувалися. Тип рецензування, процедури рецензування, хто має доступ до журналу, хто є власником журналу, чи є якісь дорадчі органи, контактна інформація редакційної команди,
Якщо береться плата за публікацію, то ця плата зазначається. Якщо є якісь інші джерела прибутку журналу, то вони теж зазначаються. Якщо журнал підтримує політику розміщення реклами, яка це політика? І ця версія принципів прозорості від вересня 2022 року. Старіша версія існує українською мовою. Тобто, якщо натиснути, здається, сюди. Тут є переклад принципу прозорості та найкращої практики наукового видання. Сергій Назаровець переклав 22-го року, коли ці принципи були випущені. Тобто, в принципі, якщо існує потреба зробити новий переклад українською цього блоку, який, можливо, не сильно відрізняється від того, що було раніше, ми могли би зробити це чи якось скоординувати, як це можна було зробити. Я далі повертаюся до своїх слайдів. Якщо у вас новий журнал і ви хочете податися в DOJ, то або якщо у вас був журнал, який брав плату за доступ до журналу, а потім він став журналом відкритого доступу, то для DOJ важливо, щоб журнал видавався як мінімум рік, і щоб ви надрукували як мінімум 10 статей за цей час. Для всіх інших журналів ми бачили, що як мінімум 5 статей на рік. Для нових журналів, тих журналів, які з переплатних стали журналами відкритого доступу, важливо як мінімум 10 статей на рік. Ми вже говорили про те, що визначає DOJ як журнал відкритого доступу, щоб повністю відкритий доступ без реєстрації, без плати за доступ, щоб дозволялися користувачам, читачам якісь дії з контентом, найкраще шляхом використання цих ліцензій Creative Commons. І щоб журнали дозволяли читати, завантажувати, копіювати, поширювати, друкувати, посилатися на тексти статей, дозволяти програмному забезпеченню мати доступ до текстів статей для індексації або використовуватись будь-якою іншою законною метою. Це з Будапештської ініціативи відкритого доступу, визначення відкритого доступу. Важливо, щоб на сайті написано було, що це журнал відкритого доступу, і рік, коли він став журналом відкритого доступу. Якщо журнал був відкритого доступу від самого початку, просто раніше був друкованим, став електронним, то можна написати, видається з 1960 року в електронному вигляді у відкритому доступі з 1999, наприклад. І якщо це журнал відкритого доступу, то відкритий доступ має бути миттєво. Тобто не може так бути, що одні статті доступні одразу, а інші тільки через півроку після публікації, наприклад. І DOJ, звісно, дозволяє брати плату за поширення друкованих чисел. Тобто те, що ви робите з друкованими примірниками журналу, і та плата, яку ви берете за продаж друкованих примірників чи передплату друкованих примірників, це питання, яке DOJ мало цікавить, і, звісно, вони не забороняють такого робити. Далі вебсайт журналу, чітка зрозуміла назва журналу, URL, на який можна натиснути і побачити інформацію про журнал. Тобто це може бути піддомен вашої організації, але головне, щоб інформація про журнал за цим посиланням була. Також важливо, щоб кожна стаття була доступна як окрема повнотекстова стаття, повнотекстова сторінка, тобто унікальна URL-адреса на статтю. Наприклад, якщо опублікована стаття пані Олени, то можна клікнути на лінк
і потрапити саме на статтю пані Олени, а не на повне число цього журналу, де потім треба знайти статтю пані Олени. І як мінімум, щоб була або HTML, або PDF-версія, яку можна зберегти, завантажити. Також, якщо використовуєте рекламу, то щоб ця реклама не була нав'язлива на сторінці журналу. Говорили ми минулого разу, що DOJ не схвалює надмірне розміщення інформації про метрики, рейтинги і імпакт-фактори. Тобто, якщо це імпакт-фактор журналу Clarivate або метрики Scopus, це окей. Але якщо ви починаєте розміщувати інші імпакт-фактори чи інші рейтинги журналу, то це вже так трохи насторожує DOJ. Не обов'язково, щоб англійською мовою був веб-сайт журналу. Якщо ви видаєтеся українською, то достатньо того, щоб у вас були сторінки українською. Але якщо ваш веб-сайт кількома мовами, то важливо, щоб вся інформація всіма мовами була ідентична. Це DOJ перевіряє. Щоб теж на сайті можна було легко знайти тематику журналу, політику відкритого доступу, редакційну колегію з афіліаціями всіх членів, інструкцію для авторів, як ви видаєте журнал, тобто, наприклад, стаття подається, редактор переглядає, призначає рецензентів, як мінімум два незалежних рецензенти оцінюють статтю, потім редактор ухвалює рішення. Така інформація має бути на сайті, умови ліцензії, якщо ви використовуєте ліцензії, і інформація про авторське право, кому належить авторське право. Також, щоб можна було легко знайти інформацію про наявність плати за публікацію чи її відсутність. І якщо береться плата, то щоб всі типи плат були написані, якщо більш ніж одна плата збирається. Важливо, щоб була повна контактна інформація, і бажано, якщо в журналу не персональна адреса, тобто, наприклад, ім'я контактної особи, і тоді контактна інформація це не Gmail особи, а все-таки якийсь, може бути Gmail, але все-таки журналу. І важливо те, щоб на сторінці про контакти написано було, де зареєстрований, хто видавець, де зареєстрований і де провадить видавничу діяльність. Наприклад, зареєстрований в одній країні, а видавничу діяльність провадить в іншій. Як мінімум один ISSN, який легко знайти на сайті. І важливо, щоб коли ви подаєте аплікацію, то в аплікаційній формі на сайті журналу і на порталі ISSN була однакова назва вашого журналу. Процес контролю якості. Ми говорили, члени редколегії з іменами, прізвищами, посадами. Якщо друкуються списки рецензентів, наприклад, інколи в кінці року журнал може написати: ми дякуємо всім, хто допомагав нам рецензувати статті, і тоді перелік цих всіх осіб, то теж важливо, щоб були імена, прізвища, посади організації. Рекомендує DOJ, щоб члени редколегії були з різних організацій. Якщо вони бачать, що всі члени редколегії з однієї організації, то це буде викликати питання, і щоб десь було 5 осіб. DOJ не любить, коли дуже мало, або коли дуже багато, коли 300 членів редколегії. Це теж може насторожити. Чітко прописаний процес рецензування на сайті. Є рецензування щонайменше двома незалежними рецензентами. Я вже говорила, що добре, якщо ваш журнал використовує системи перевірки на плагіат, і щоб зазначено було, які саме системи, яка процедура. Далі це питання індогенності. Тобто, якщо DOJ почало перевіряти, щоб відсоток статей, де
хоча б один з авторів статей є редактором журналу, членом редколегії чи рецензентом, якщо ви публікуєте список рецензентів, щоб частка таких статей загалом у журналі не перевищувала 25%. І якщо друкуються якісь спеціальні випуски вашого журналу, то важливо, щоб процес перевірки якості був такий самий, як всіх інших статей в вашому журналі. Головний редактор несе повну відповідальність, статті рецензуються. Якщо запрошуються якісь гостьові редактори, то ці редактори надійні, фахові. І все одно це не їхнє остаточне рішення, а остаточне рішення головного редактора журналу, що публікується в цьому спеціальному випуску. І теж нещодавно внесла DOJ таке застереження, що якщо статті розглядаються запрошеними редакторами, то вони повинні містити не більше, ніж 25% статей, які публікуються в певному числі. Тобто було багато критики щодо такої політики. З одного боку, DOJ хотів застерегти авторів від недобросовісних практик видання цих спеціальних чисел, які деякі видавці, відомі і великі, чесно кажучи, друкують без належного рецензування. Але це дуже сильно шкодить журналам з гуманітарних суспільних наук, які часто видають тільки спеціальні випуски, які завжди мали хороші, якісні підходи до видання цих випусків. Це така трохи контроверсійна політика, і я сподіваюся, що може DOJ її з часом перегляне, бо багато критики висловлювалося. Говорили ми про те, що важливо, щоб на сайті була інформація про ліцензії. Рекомендуються ліцензії Creative Commons, але не обов'язкові. Схожі умови теж можуть бути. Інформація про те, кому належить авторське право. І важливо, що якщо ви кажете, що авторське право належить авторам, а потім, якщо завантажувати PDF статті, то знак копірайту стоїть біля журналу. Тоді виникає питання, чому взагалі знак повного копірайту біля журналу на сторінці окремої статті. Журнал, звісно, часто зберігає за собою права на макет, на дизайн, але це тоді має бути десь на, може, політиках чи в іншій частині, не на окремій статті. Якщо ви говорите, що авторське право належить авторам, то тоді має бути ім'я автора засвідчене поряд з інформацією про авторське право, або, може, через кому теж журнали і зазначено, які саме права належать журналу. Але важливо передивитися всі сторінки, де у вас йдеться про це авторське право, і щоб інформація була озвучена. Ну і те, що я казала, взагалі намагайтеся уникати цього знаку копірайту, тому що він означає, що всі права захищені, і тоді це не відповідає вимогам відкритого доступу. Відкритий доступ, звичайно, не означає порушення авторських прав. Авторські права дотримуються, але користувачі отримують дозвіл, наприклад, завантажувати статті чи поширювати статті серед студентів без отримання письмової згоди журналу чи автора статті, якщо це журнал відкритого доступу. Для деяких журналів існують спеціальні критерії. Тобто ми говорили вже, що мистецтвознавчі і гуманітарні журнали, там допускається лише редакторське рецензування, не потрібні два незалежних рецензенти, але вони просять, щоб як мінімум два редактори дивилися кожну статтю. Якщо йдеться про clinical cases, я не знаю, чесно кажучи, бо я соціолог, я не знаю, як це краще назвати українською мовою, опис клінічних ситуацій чи клінічних випадків, то такі журнали включаються, якщо вони
включають ретроспективний аналіз трьох або більше клінічних випадків і огляд літератури. І теж вони повинні публікувати щонайменше 5 статей на рік. А якщо журнали публікують матеріали конференцій, то тут важливо, щоб ці журнали мали ISSN, щоб вони мали постійно або редакційно, або якусь консультативну раду чи орган, і щоб повні тексти доповідей конференції публікувалися, щоб вони теж рецензувалися цими двома незалежними рецензентами. Якщо це просто індивідуальні матеріали конференцій, наприклад, я організувала конференцію своєї організації, видала і сказала, що це журнал. Це не буде вважатися науковим журналом для DOJ. Також з'явилися такі нові журнали даних, де публікується короткий опис даних, які зібрали і пропонують до використання іншим науковцям. І DOJ такі журнали індексує, але якщо вони або публікують наукові статті про дані, або публікують самі дані. Якщо є такі журнали даних, які просто анонсують, наприклад, коротке повідомлення бази даних про стан здоров'я ментального українців за минулий рік, можна знайти в репозитарії організації IFL, наприклад. Якщо це тип повідомлення і посилання на те, де можна знайти ці матеріали, якщо це все, що журнал публікує як контент, то тоді він не буде включатися в DOJ. Не проблема, якщо журнали використовують для подання інші системи. Наприклад, в нас є математичні журнали, які використовують архів препринтів для подання статей, і потім журнал тільки рецензує, бере статті з архіву препринтів, рецензує, публікує в себе. Тоді DOJ дозволяє практики. А якщо це студентські журнали, то має бути як мінімум двоє осіб, які мають PhD, які або еквівалентний ступінь складі редакційної групи журналу. І якщо журнали були раніше передплатними, а потім стали журналами відкритого доступу, то важливо, щоб було написано, наприклад, до 24-го року журнал був передплатний, з 24-го року він став журналом відкритого доступу. Попередні числа знайти не можна, але всі наступні числа журналу доступ до них можна отримати тут. І як мінімум 10 статей повинен такий журнал публікувати. Далі є так звані дзеркальні журнали, коли один і той самий журнал може бути одночасно передплатним і журналом відкритого доступу. Тобто, наприклад, відкритого доступу це повністю відкрита версія передплатного журналу. Але такі журнали вони можуть мати схожу назву, але не ідентичну. Вони мають мати інший ISSN. І, в принципі, наразі DOJ такі журнали приймає, якщо вони відповідають базовим критеріям. І якщо журнал публікує лише книжкові рецензії, то, на жаль, тоді такий журнал не вважається науковим, і такі журнали DOJ включати не буде. Печатка DOJ, я показувала, що десь 10% журналів мають її, не вимагається, це просто якась така додаткова річ, яку можна розмістити в себе на сайті. І для того, щоб отримати цю печатку, то потрібно, щоб ваш журнал зберігався в архівній установі, яка перерахована на сайті ССН як надійна архівна установа. Або в інтернет-архіві, або в PubMed Централі для медичних журналів.
щоб ви дозволяли розміщувати авторам всі версії ваших статей, їхніх статей в репозитаріях, щоб версії припринтів до рецензування можна було розміщувати авторам, якщо вони хочуть версію, яку прийнято до друку, версію, яку надрукували, і щоб автори могли це робити без зволікань в будь-який момент, коли вони захочуть. Щоб ви використовували постійні ідентифікатори статей, або DOI, або ARC, або Handle, і щоб ці посилання коректно розпізнавалися, і щоб метадані регулярно завантажувалися в DOIJ. І тут минулого разу питали, що краще, чи Open Journal System, чи щось інше. Open Journal System хороша тим, що там можна налаштувати це автоматичне завантаження метаданих статей до DOIJ, і це робитиме система, і вам це робити не потрібно буде вручну. Хоча, в принципі, вручну теж можна робити. Також для печатки важливо, щоб журнал дозволяв створення похідних творів, тобто типи ліцензій, які дозволяють це робити, щоб інформація про ліцензії відображалася в усіх версіях статей, зокрема в PDF-ах статей, щоб автори зберігали за собою необмежені авторські права на публікацію та права на публікацію. І це все, що потрібно знати для подання. Може, коротко, якщо ви хочете оновити інформацію, як це можна зробити, і потім запитання і практика. Якщо у вас журнал уже в DOIJ, але ви реєструвалися кілька років тому і у вас щось змінилося, і ви хотіли б оновити інформацію, то ви можете зайти на сторінку DOIJ з ім'ям користувача паролем. Далі у вас буде розділ «Мої журнали», і там ви побачите перелік журналів, пов'язаних з вашим обліковим записом. Якщо це були не ви, хто цей журнал реєстрували, а інша особа, яка на яку не на обліковий запис якої зав'язаний ваш журнал, то потрібно надіслати запит на DOIJ, вказавши назву і ССН журналу, щоб вони прив'язали той журнал до вашого облікового запису. Якщо все гаразд, якщо ви заходите в ваші журнали, бачите ваші журнали чи журнал, то там має бути кнопка «Оновити», «Апдейт» або «Надіслати оновлення», посилання «Submit an update». І ви тоді на це натискаєте і вносите зміни. Ці зміни, які ви пропонуєте, теж будуть переглядатися редакційною командою. Якщо запис про журнал не оновлювався впродовж 2 років, то тоді DOIJ перегляне взагалі всю інформацію, яка в них є про ваш журнал. І вона може звернутися до вас, якщо в них раптом будуть якісь запитання. І це називається в DOIJ Publisher Dashboard. Тобто тут ви можете бачити список ваших журналів, тут ви можете дати цей запит на посилання. Якщо у вас є ця печатка DOIJ, ви можете її завантажити, поставити в себе на сайті. І тут можна завантажити контент вашого журналу для довгострокового збереження. Ми минулого разу говорили, що DOJ пропонує безплатний сервіс довгострокового збереження статей для тих видавців, які індексуються в DOJ, які не беруть плату за публікацію, які не мають угоди з іншою організацією, яка архівує контент. Ті, які використовують найвідкритішу версію ліцензії Creative Commons CC BY, але в принципі DOJ готове поговорити, якщо ви закритішу версію використовуєте, і їм важливо, щоб авторське право лишалося за автором. І тоді можна безплатно завантажувати ваші статті для довгострокового зберігання. У вашому цьому дашборді видавця ви можете оновити пароль, можете оновити контактну інформацію про журнал. Тобто, наприклад, якщо
змінюється контактна особа. Якщо, наприклад, це були ви, а потім це буде хтось інший, то можете зайти і змінити інформацію чи дати інформацію. Можна змінити пароль, можна завантажити лого DOAJ з вашого профайлу видавця, поставити в себе на сторінці журналу, що ви індексуєтеся в DOAJ. І коли DOJ просить оновлювати інформацію, коли змінюється посилання, там я показувала, ми дивилися на журнал, посилання на тематику журналу, наприклад, або інструкція авторів. Якщо у вас ці посилання змінюються, якщо відбувся редизайн сайту, то краще зайти оновити посилання. Коли, наприклад, ви раніше брали плату, а тепер не берете, або навпаки, раніше не брали, а тепер берете плату за публікацію, тоді теж оновити варто. Якщо якісь зміни політик відбулися, якщо, наприклад, почали використовувати DOI, то краще зайти і змінити. Якщо змінюється назва вашого журналу, наприклад, якщо у вас журнал зливається з якимось іншим журналом або припиняє видаватися, то тоді якщо йдеться про злиття журналів, то тоді це фактично створення нового журналу, і тоді ви просто подаєте нову заявку з новим ISSN. І тоді, коли нова заявка подається, в ній теж означається, що цей журнал є продовженням трьох журналів, які вже є в DOJ, наприклад, і DOJ буде розглядати цю нову заявку разом з тими заявками, з тією інформацією, яка вже є про попередні журнали. Ну, якщо припинилося видання, то теж через helpdesk можна просто повідомити DOJ, що журнал припинив своє існування. Або якщо інший журнал продовжує видання цього журналу, то тоді можна подати заявку на продовжене видання. А якщо змінюється видавець журналу, то тоді не обов'язково заходити в цей дашборд. Можна через helpdesk написати назву журналу, ISSN, коли відбулася зміна видавця, і ім'я, прізвище, контактної адреси старого видавця, ім'я, прізвище нового видавця, і DOJ це оновить. І це, в принципі, все, що я хотіла вам показати сьогодні.